В Азербайджані сьогодні день жалоби. В країні вшановують пам'ять загиблих під час Ходжалинської трагедії. Центральною вулицею Баку пройшли десятки тисяч людей. Усі подробиці розкаже Богдан Вербицький. До цього дня в Азербайджані готуються за декілька тижнів. Ходжалинська трагедія – це національний біль. І знеболювальних від нього й досі немає. Відтоді минуло вже 26 років, однак пам'ять про загиблих під час Ходжалинської трагедії і досі жива. У ці дні на вулицях Баку багато символічних білбордів. Студенти несуть до пам'ятника жертвам квіти, а у школах проводять уроки пам'яті. Традиційно в азербайджанській столиці 26 лютого проводиться народна хода. Десятки тисяч азербайджанців прийшли центром Баку з фотографіями та іменами загиблих під час Ходжалинської трагедії. Вшанував пам'ять жертв геноциду і президент країни Ільхам Алієв. Глава держави вшанував загиблих хвилиною мовчання та поспілкувався з тими, кому вдалося врятуватись. Ось бачите, майже вся моя родина – батько, брат. У ті страшні дні Гюзель втратила 6 членів сім'ї – батьків та братів. Офіційно вони зникли безвісти. Я досі не знаю, що з моїми рідними. Вони пропали. На щастя, напередодні ми вивезли дітей на гелікоптері, а я втікала з Ходжали через ліс. Довелося проходити річку вбрід. Встигла виїхати з Ходжали Яділя. Жінка з жахом пригадує операцію, яку тоді проводили війська невизнаного Нагірного Карабаху. Каже, тоді найбільше постраждали цивільні. Масово вбивали мирне населення. Це був жах. Вбивали жінок та дітей. У мене там загинули мій дядько та брати. Я й досі не можу їх поховати. Загалом під час Ходжалинської трагедії загинуло 613 людей. Ті події на початку 90-х визнали геноцидом вже 17 держав. Тим часом конфлікт на Нагірному Карабаху триває й досі. І хоч офіційно він вже 25 років перебуває у так званому замороженому стані, втрати з обох сторін фіксують щотижня. З Азербайджану Богдан Вербицький, Олексій Шматов. Подробиці телеканалу «Інтер».